Всім привіт! Новий випуск футбольних новин вже просто зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Чемпіонат України. Результати 26-го туру. Циганков оформив 5-й асист за Жирону. Ігор Тудор. Вірю в Малиновського і в його футбол. Дніпро-1 повертається на Дніпро-Арену. ПСЖ може позбутися зіркового захисника. Вважається, що він негативно впливає на Мбапе. Чемпіонат України. Результати 26-го туру. Шахтар без проблем розібрався з Інгульцем. У суботу 13 травня стартувала програма 26-го туру Чемпіонату України. Динамо-Чорноморець 2-3, Інгулець-Шахтар 0-2. Циганков оформив 5-й асист за Жирону. Півзахисник Віктор Циганков продовжує тішити вболівальників Жирони. Український легіонер оформив чергову результативну дію в матчі 34-го туру Ла Ліги проти Реал Сосьєдада. Для Циганкова це 15-й матч за Жирону, в який він вже відзначився 3 голами і 5 асистами. Ігор Тудор. Вірю в Малиновського і в його футбол. Головний тренер французького Марселя Ігор Тудор висловився про українського півзахисника своєї команди Руслана Малиновського. «Я згоден з тим, що в другому таймі матчу з Лансом у Малиновського були ключові втрати м'яча. Але з іншого боку він був хороший у грі проти Ліона. У будь-якому разі я можу повторити те, що говорив раніше. Ми хотіли підсилити нашу команду саме Малиновським, саме таким футболістом. Він дуже технічний, чудово розуміє гру і при цьому у нього фантастичний менталітет». Дніпро-1 повертається на Дніпро-Арену. Дніпро-1, який через війну свої домашні матчі Чемпіонату України поточного сезону проводить в Ужгороді, у наступній першості повернеться на свій домашній стадіон Дніпро-Арену. Дніпро-1 з наступного сезону повернеться додому. Своїх суперників по УПЛ команда прийматиме на рідній Дніпро-арені, а не на ужгородському авангарді, як зараз. Крім того, змінить також єврокубкову прописку. Навіть якщо, не дай Боже, війна триватиме і грати в Україні і надалі не буде можливості, в такому випадку розглядається варіант переїзду зі Словаччини до Польщі, написав у своєму телеграм-каналі журналіст Ігор Бурбос. ПСЖ може позбутися зіркового захисника. Вважається, що він негативно впливає на Мбапе. ПСЖ роздумує над трансфером півфіналіста Чемпіонату світу. В Парижі не задоволені останніми виступами Ашрафа Хакімі. Марокканський захисник після Чемпіонату світу втратив свою форму, а з неї довіру керівництва клубу. Якщо в минулому сезоні до ігрових проблем Хакімі ставилися з розумінням через схему Почеттіно, яка не підходила гравцю, то в цьому Гальтіє частіше використовує формацію з трьома захисниками, яка має підсвітлювати всі його якості. Після мундіалю марокканець виглядає втомленим та байдужим до проблем команди.